спроможності і незалежності зичимо глядачам і слухачам Суспільного у цій темі дня. Незалежність, якщо навіть взяти назву місяця серпень, яка від жнив, урожайності, економічної спроможності і незалежності. Отже, ця незалежність споконвік тема місяця серпня і історично, і політично. Ну, а темою дня сьогодні візьмемо складову цієї незалежності, чинник цієї незалежності, може, знак, а може і причину цієї незалежності, державної незалежності. Поговоримо, поміскуємо сьогодні про незалежність освіти. І то освіти вищої, високої, освіти і науки, академічності. Наскільки вона незалежна в Україні? Коли в Україні нарешті можна буде ствердно говорити про європейський освітній простір, може навіть євроатлантичний освітній простір? І ось тут таким софізмом, як ото, що раніше курка чи яйце, так і тут, що раніше, незалежність освіти, вищої освіти, чи незалежність держави? Що з них причина, що наслідок і чи є між ними знак рівності? Ось цього софізму почнемо нашу розмову в студії «Теми дня». Є для цього причина, є для того привід. Про це трохи пізніше, бо в тому є і трохи політики. Втім, ну, про незалежність без політики і не вийде говорити. Одначе, насамперед, про академічність і її незалежність будемо говорити з гостею, яку я дуже радо вітаю в нашій студії і представляю глядачам і слухачам Суспільного. Власне, насамперед, представляю як членкиню галузевої експертної ради Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Ну, а вдруге же, як заступницю декана факультету журналістики Запорізького національного університету Катерина Сіріньок-Долгарьова в нашій студії. Вітаю, Катю. Добрий день. Рада бути з вами сьогодні. Доброго дня. Отже, така загальна тема у нас – модернізація якості вищої освіти. Говоримо про вищу освіту. Ну, у серпні саме час. Колись були оці серпневі наради, все, що стосується освіти, все, що стосується початку нового навчального року у вересні, все, що стосується педагогіки, якраз для серпня. Але тут я хочу саме про незалежність, і то не випадково, про автономність вищої освіти. І ось це, ну, по-перше, чи можна поставити знак рівності між якістю освіти і незалежністю освіти? От про таке поміскувати, наскільки якість залежить від незалежності, да? І що ж все-таки раніше? Спочатку держава має відбутися як незалежна, і тоді в ній буде незалежна вища освіта. Чи незалежна вища освіта допоможе державі стати незалежною? Я б з цього просила тебе почати. Дуже цікаве питання, дійсно філософське, і, мабуть, ми сьогодні точно не знайдемо на нього відповідь. Але я думаю, що тут, мабуть, ще так термінологічно варто говорити все ж таки про автономність освіти, а не про незалежність, тому що, ну, по факту не може бути освіта повністю незалежною. Без держави освіта не може відбуватися, вища тим паче, тому що це дуже важливий компонент, власне, державності, як такої. А наука? І наука однозначно, тому що ми є разом, як дві ноги одного організму, дві руки одного організму. І оце освіта – це як серце, так, яке об'єднує ці складові. Дійсно, автономія дуже важлива. Тому що тільки маючи усвідомленість своєї відповідальності, а власне автономія і дає усвідомленість відповідальності, ми можемо говорити про розвиток. І не просто якийсь там досягнення якихось показників, а креативний розвиток, творчий розвиток. Той, який наповнює, дає зміст, дає поштовх науковим розробкам, якимось новим новаціям, інноваціям. Тобто це дуже-дуже взаємозалежні речі. Тобто це такий гарний мотиватор для того, щоб освіта рухалась вперед і відповідала на ті виклики, які має держава в тому числі, і державність, незалежна державність в тому числі. З цього ми так починаємо, а тут я хочу долучити ще одну експертну думку. Ми сьогодні спілкувалися із керівником секретаріату Національного агентства забезпечення якості вищої освіти Михайлом Винницьким, і він теж, шукаючи відповідь на це питання, говорив про незалежність і автономність вищої освіти і, власне, ту візію,
яку він бачить і яку воліли б бачити експерти для вищої освіти і науки в Україні, якраз у застосуванні до цього питання незалежності. Пропоную послухати його думку. Отже, прошу, Михайло Винницький. Коли ми говоримо про незалежність держави, ми не говоримо просто, скажімо так, прапор, там, тризуб і так далі. Ми говоримо про деяку зміну взагалі в функціонуванні того, як працює державна установа і як працюють інституції всередині в країні. Радянський Союз – це система, коли держава контролювала все. І коли ми говоримо про незалежність, ми говоримо не лише про політичну незалежність від Радянського Союзу, там держави в цілому, ми так само говоримо про зміну інститутів, які працюють всередині в тій державі. Одна з найважливіших – це є якраз один з найважливіших інститутів – це якраз освіта. А в світі працює таким чином, що освіта – це до великої міри не державна справа. Тепер це не означає, що держава не фінансує освіти, навпаки. Але якщо говорити про вищу освіту, в вищій освіті панує така штука, яка називається автономія. Це означає, що кожен заклад вищої освіти має, можливо, і отримує певне фінансування від держави, але він є автономний в тому, що він пропонує студентові і як він формує, найважливіше, як він формує свою академічну спільноту всередині в тому університеті. Тому що університет чи заклад вищої освіти – це завжди є комбінація з одної сторони студентів, які готуються до ринку праці, з іншої сторони дослідників, які працюють над якимись науковими дослідженнями. І третє, насправді, мені здається, дуже важливе, це світоглядне певне середовище. Це середовище, в якому молоді люди разом з не дуже молодими людьми можуть спілкуватися на вільні теми, формувати певні якісь нові мрії стосовно того, як взагалі суспільство має розвиватися в майбутньому, і так само закладатися певна світоглядна, навіть, я б сказав, морально-етична база для майбутнього покоління. Отже, в межах тих трьох парадигм – це дослідження, це підготовка до ринку праці і це світоглядні речі – там для того, щоб це функціонувало, досвід показує, що тут якраз втручання держави в цю сферу має бути дуже мінімальним. І тут ми якраз можемо говорити про перехід до якоїсь реальної незалежності, коли в нас формується такий незалежний чи автономний інститут вищої освіти. Я бачила, як ти сприймаєш, ну і таке враження, що ви на одній хвилі. Я навіть скажу, що в одній організації не випадково починали представляти саме як членкиню галузевої експертної ради агентства, національного агентства. Але ще до того, оці три кити, там три парадигми, про які говорилося. Хочеться мені історичний екскурс, що змінюється в цьому сенсі? Наскільки є усвідомлення важливості всіх трьох? Яка може все-таки хтось раніше, хтось більше, якщо ми беремо Запоріжжя, якщо ми беремо Україну? Бо в рамках галузевої експертної ради і не тільки, так, доводиться спілкуватися з різними вишами. Ну, я дуже в багатьох позиціях погоджуюсь з паном Михайлом, тому що дійсно, ну, в мене трошки теж досвід міжнародної освіти, тому що я сама навчалася за кордоном. І вже причому як... це навіть не європейська, а... Це була американська програма, я двічі була, тричі навіть була на різних стажуваннях американських, але саме, що стосувалося ґрунтовної вищої освіти, це були 2 роки, 1 рік як студентка і ще 1 рік як викладачка вже. Я би сказала, що зараз відбувається зміна саме у позиції світоглядного виховання, це те, що стосується вищої освіти. Так, звичайно, ринок праці важливий, підготовка фахівця до ринку праці дуже важлива, але ми це робимо на всіх рівнях освіти, починаючи там з середньої, технічної і далі. Але оця виховання молодого громадянина з напевним набором морально-етичних якостей, світоглядом, так, уже можливо, ця автономність університетська, вона дає можливість сформувати такі спеціальні, яскраві, або не настільки яскраві, так, соціуми, міні-соціуми. Спільноти. Спільноти. І коли людина виходить, маючи, тобто показник, чому не всі, так, не всі 100% суспільства можуть мати вищу освіту. Тому що це складний процес. Не кожен хоче дійти до того рівня світогляду, щоб приймати рішення, брати відповідальність. Так, а ми розуміємо, що людина з вищою освітою – це та людина, яка прийде в державні інституції, на
якісь менеджерські і далі вищі позиції, так, яка буде вирішувати долю цієї держави. Буде ухвалювати управлінське ухвалювати рішення, може стати лідером, так, вести за собою, змінювати. Однозначно, це навіть якщо ми говоримо про євроатлантичну традицію, то в ній є і навіть такі дисципліни, як лідерство. Окрема дисципліна, яка вивчається в університеті на рівні вищої освіти, це є лідерство. Як вести людей? І цьому можна навчити? Звичайно. Принаймні, це можна виховати. Кожна людина має лідерські задатки. Але їх виховати, розвинути, оце є завдання, мабуть, таке топ-завдання вищої освіти. І йдеться тут про вищу освіту, в тому числі гуманітарну, бо ми говоримо, що зараз перед нами викладач і заступниця декана факультету журналістики. Так. Як тут з журналістикою і як тут студенти свідомі необхідності таких змін і такої відповідальності? Коли ми говоримо про вищу освіту, то гуманітарний складник, він присутній в будь-якій освіті сьогодні. Тобто і технічна, будь-яка освіта повинна мати гуманітарний складник, якщо ми говоримо про класичну вищу освіту. І наше Нацагентство з якості вищої освіти наголошує на тому, що кожна програма освітня повинна мати цей складник. Тобто, коли ми говоримо, що та історія України не потрібна, та навіщо нам вивчати там стільки мов і так далі. Ну, трошечки це не... Особливо, коли йдеться там про фізики. Наприклад, так. Чи там тільки технічні чи економічні спеціальності. Але все одно ми говоримо про те, що колись ці люди, маючи технічну освіту, будуть керівниками, наприклад, інституцій державних або освітніх і так далі, будь-яких. Звичайно, тут повинна бути гуманітарна складова. І це дуже важливо для оцього світоглядного формування особистості. Отже, в освітні програми, зараз поговоримо саме про них, це обов'язково вкладається. Не може бути жодної освітньої програми з будь-якої дисципліни, в якій не буде світоглядної складової. Якщо це відбувається, то ми говоримо, що такі програми неякісні. Ми радимо завжди додавати це. Тобто вивчення мов, особливо іноземних мов. Зараз це просто must-have, так кажучи. Так? Вивчення історичних, культурних, релігійних якихось моментів. Тобто це можуть бути якісь спецкурси, це можуть бути, от знову ж таки, автономія, тобто не раніше в нас була там з міністерства от така лінія, як говорить партії, так, і ми говорили, що ось тільки такі дисципліни. Зараз кожна освітня програма, вона може додавати щось або віднімати, але це дійсно має бути якась реальна гуманітарна складова, яка допомагає виховати оцю людину з вищою освітою. Підкажи, це нові вимоги до акредитації, до якості освітніх програм, і сьогодні йдеться, і наскільки я розумію, що це і є розроблена Нацагентством системна зміна, йдеться не про виш, як про стіни, кількість викладачів, кількість студентів, кількість державних програм, які заходять туди, а це і є місце, де працюють певні освітні програми, які акредитовані і які цікаві і на ринку праці, і тим, хто їх хоче здобувати, і тим, хто там викладає. Ну, тобто, іде така зміна понять. Це відбулося? Я би сказала, що це не щось таке нове, що Нацагентство придумало. Це все ж таки оцей найкращий досвід європейських і інших так, країн світу взагалі у цій сфері. Тому що, якщо немає всебічного розвитку у вищому навчальному закладі, коли він просто там з року в рік там приходить лектор, 50 років викладає одне і те ж саме зі своїх жовтих папірців, так? Тобто немає розвитку, то це, ну, ми не говоримо в такому випадку про гарну освіту. Так? Освіта – це щось таке, що розвивається разом з соціумом. Живе. Це живе, це наповнююче, це трансформуюче, це те, що трансформується саме і трансформує людину. Тому Нацагентство просто адаптувало найкращі практики європейські, звичайно, трошечки підкоригувавши під українську ситуацію, тому що для нас, звичайно, це все нове. Закон про вищу освіту був прийнятий одразу після Революції Гідності в 2014 році. Він був дуже революційний, він надав цю автономію, але не всі заклади просто зрозуміли, що це. І були готові її взяти. Вони не готові деякі до сих пір. Тому Нацагентство такий каталізатор, який дає поштовх далі змінам цим. Звичайно, це дуже болюче для багатьох, тому що, звичайно, розвиває
розвиватися, це складно. Це треба змінюватися, а для цього треба робити якісь вольові рухи рішення, і рішення. Так. Тому, звичайно, зараз це не йде так дуже легко і просто, якби це хотілося. Ні, так, звичайно, дуже звідси. Багато перепон. Але, ну, як на мене, це необхідний рух, тому що без цього ми не зможемо поміняти, змінити щось у державі і бути тим, ким ми хочемо бути, так? І мати вже свій, власне, досвід, яким, ймовірно, потім ділитися. Зараз так. Тому пропоную якраз про найкращий досвід, про те, як це відбувалося в різних країнах, наскільки там автономність і незалежність вище залежала від автономності і спроможності держави. Теж ми спілкувалися з вами з Михайлом Винницьким, керівником секретаріату Національного агентства. Давай про це трохи послухаємо його. В кожній державі ця демократична інституція, яка називається там незалежний автономний сектор освіти, він формувався по-різному. Ну, і ми не можемо тут брати кальку з якоїсь конкретної держави, тому що, ну, дивіться, Кембриджський університет існує вже тисячу років майже, там, чи 800. Сорбона – це так само сотні років, так? А Болоння – це сотні років. Якщо говорити про інші університети, чи взагалі про цей сектор, він впродовж 20-го століття і початку 21-го дуже сильно змінився. Що ми бачимо? Є, що з одної сторони ми маємо автономні заклади, які дуже держаться своєї автономії і мають її якраз, це один з таких базових інститутів, чи базових там фундаментів якості освіти і науки. Але з іншої сторони, вони розуміють, ці заклади, що вони не можуть жити в, скажімо собі, в коконі, там, в замкнутому просторі. І відповідно для цього дуже часто заклади самі по собі або за сприяння держави формують якраз такі міжуніверситетські або, можливо, такі квазі-державні органи, які допомагають, наприклад, ну, наше агентство забезпечення якості вищої освіти. Це якраз і є такий, з одної сторони, сформований державою, але з іншої сторони, фактично орган, який допомагає закладам вищої освіти ставати кращими в межах своєї автономії. Не втручаючись в автономію, але і не в жодному випадку не контролюючи їхню діяльність, а навпаки, допомагаючи їм розуміти краще потреби роботодавця, кращі методи, як можна будувати якраз цей світоглядний розвиток. От ці всі речі, які є дуже потрібні для такого, ну, професійно-наукового, освітянського, я би просто назвав, академічного середовища. Отже, модернізація якості вищої освіти і НАЗЯВО, Національне агентство забезпечення якості вищої освіти, як той квазідержавний, такий міжуніверситетський, ну, такий в цікавому якомусь положенні орган, який намагається це все робити, поєднувати і сприяти. Як це було цього року? От ті освітні програми, які особисто ти або галузева експертна рада, в якій ти працюєш, оцінювала? Що там було? Ну, щоб трошки перед історією, скажемо, що Нацагентство було започатковано ще декілька років тому, але два чи з хвостиком так більше роки не могло взагалі стартонути через те, що просто не було розуміння, як воно може працювати, хто може бути на чолі, як формувати його керівний апарат і так далі. Ну, бо в радянський час таких не було інституцій, вони були непотрібні. Так, а тепер вже рік активно, от з минулого серпня, дуже активно працює це агентство. І, як на мене, колосальна робота зроблена. Що було зроблено? По-перше, були відібрані тренери, які по всій Україні вели тренінги і ведуть, продовжують для експертів. Я теж одна із цих, мені пощастило бути на тренінгу британської агенції, тому що навчали нас британські експерти, які вже, ну, роки, десятиліття працюють в цій сфері в Великобританії. І потім ми сформували отакий пул цих експертів, які зараз виїжджають вже, ну, на жаль, з ситуацією з ковідом вони робили дистанційні акредитації з весни, але до цього були акредитації реальні, вживу. Тобто кожен експертна група, яка складається з трьох осіб, і, увага, в складі цієї експертної групи є студент, тобто здобувач вищої освіти, або студент, або аспірант. Це дуже важливо, тому що ми говоримо про залученість, відповідальність усіх сторін, так званих стейкхолдерів, зараз модне слово, але ми, звісно, вже з ним послуговуємося, тому що не може бути все директивно.
Так, повинна бути висхідна і несхідна якась ініціатива. І, відповідно, студенти дуже активно мають бути залучені у цій сфері. Тому вони зараз є і членами галузевих експертних рад, в які входить як мінімум один студент, або здобувач вищої освіти, вірніше. І, звичайно, в експертні групи, які виїжджають на місця. Тобто процедура така. Хоче здобути акредитацію якась освітня програма. Вона подає якогось вишу, так. А їх сотні, тому що ми говоримо не про факультет, а, наприклад, на факультеті журналістики діє декілька освітніх програм. Це і реклама, це і журналістика, і медіакомунікації, і так далі, там редакторська видавнича діяльність. Тобто може бути скільки завгодно, скільки потрібно, як ринок праці потребує. Вимагає, так. І, відповідно, вона має бути акредитована для випуску своїх спеціалістів. Що значить акредитована? Тобто має бути якась зрозуміла, така кваліфікована відповідь на те, чи гарна ця програма, чи якісна, чи не гарна. Хто може дати і відповідно, якщо там відповідь, хоче студент майбутній, його батьки зрозуміти, куди ж йти навчатися, то звичайно ми дивимося, чи є акредитація цієї програми, чи вона пройшла відповідну процедуру акредитації. То подає університет на цю акредитацію заявку, ну, з закладу вищої освіти. І по приходженню цієї заявки в Нацагентство відбувається її розгляд. І призначається зі складу експертів ця комісія, ця група, яка в складі трьох осіб приїжджає в університет. Звичайно, це фахові люди, тобто це науково-педагогічні працівники, представники роботодавців, що це теж новація. Я не скажу, це дуже просто працювати, тому що роботодавці – це, мабуть, так найінертніша складова в цьому процесі, тому що дуже складно поєднувати роботу, і тому що в деякій мірі це волонтерство, звичайно, працювати в таких організаціях. І потім, коли вже, на виїзд експерти приїжджають лише здобувач вищої освіти і двоє науково-педагогічних працівників. Вони проводять акредитацію, які оцінюють, тобто є ціла система критеріїв, як оцінюється університет. Вони прописані для всіх однаково. Вони дуже чітко прописані, вони дуже якісні, тобто ми не вираховуємо довжину столів і кількість ноутбуків, скажімо, в університеті. Дуже ґрунтовно оцінюється, що вивчають студенти, чи співпадає те, що вони вивчають, із тим, що їх хочуть навчити. Чи вони задоволені, проводяться анонімні співбесіди, опитування, у роботі експертної групи це співбесіди із студентами, з викладачами, з адміністрацією окремо. Тобто отакий перехресний процес оцінювання відбувається. Там 10 критеріїв, по яких оцінюється ця процедура оцінення. І потім вже складається звіт із певними оцінками. І вони передаються в галузеві експертні ради. Власне, от я представник саме такої галузеві експертної ради журналістики. І такий вже перший висновок передається так, далі. Так, так, початковий висновок. І потім уже ця рада, вона фахово оцінює, наскільки експерти були незалежними. Тому що ми розуміємо, що корупцію ніхто не відміняв в Україні, так, та й скрізь. І якщо раніше це був процес, я не скажу, що він був повністю корумпований, але були, звичайно, проблеми з цим, і, відповідно, чому це змінювалось, тому що не було об'єктивності в оцінці цих акредитаційних візитів. Звичайно, галузева експертна рада, вона так, як між Нацагентством і, власне, експертами, дає свою оцінку, свої бали, і вже Нацагентство вирішує потім, чи давати акредитацію, чи ні. За цей рік були відмови в акредитації? Звичайно, були. Ми розуміємо, що це болюче рішення. Тобто, що ми хочемо сказати цим, що просто студенти не отримають диплом по випуску в тому університеті, який не є акредитований. На жаль, це було, тому що просто була така низька якість, коли не можна було акредитовувати програму. Але все ж таки це невисокий відсоток. Більшість це були повні акредитації або умовні. Ще є така можливість умовної акредитації. Тобто за рік ми даємо рекомендації, ми якісь надаємо там поради. І вищі змінюють щось в цих освітніх програмах, і через рік вони зможуть повністю акредитуватися. Залишається нам мало часу, а приводом для нашої зустрічі стало те, що в публічному просторі, в інтернет-мережах, в ЗМІ з'явилася інформація про загрозу, яка нависла над Національним агентством, з появою законопроекту про внесення змін до деяких законів України від 30 липня 2020 року. Розроблений був цей законопроект Міністерством освіти і науки.
Ми просили сьогодні думку міністерства, щоб хтось із спікерів компетентних міг нам пояснити, що саме, які загрози і яка відповідь міністерства на ті загрози, які вбачає Національне агентство. Є наш лист, який ми відправляли 7 серпня. Ось цей лист. Просили, зверталися з тим, щоб хтось пояснив або тимчасово виконуючи обов'язків міністра, або хтось із спеціалістів. Поки розглядають, сьогодні дзвонили останній раз, обіцяли передзвонити, надати відповідь на ті два питання. Але, власне, пан Михайло Винницький в нашій розмові з Zoom пояснив, що наразі ось ця гостра проблема, яка тоді виникла, вона зараз її нема. Те, що похапцем намагалися зробити дуже швидко, внести ці зміни, зараз це призупинено. І зустріч з ректоратом, зустріч, яка далі був брифінг після тої зустрічі, треба зрозуміти, що вносити зміни треба, є правові колізії традиційно. До речі, відзначили і нашого ректора, який зробив дуже слушну пропозицію, ректора Запорізького національного університету, депутата Верховної Ради 8-го скликання Миколи Фролова, про те, що зміни вносити треба, але треба їх вносити ґрунтовно, фахово і, власне, ті, які потрібні для того, щоб і агентство працювало, і вища освіта модернізувалася. Тому, власне, те, заради чого ми тут зібралися, що планували, ніби гарячою ця тема не стала, але наостанок я хочу, що все-таки наразі перед цим вереснем, що зараз відбувається, в якому стані і ці комісії, в якому стані вищі, як взагалі новий навчальний рік і оцей освітній період в період ковіду, от про це трохи. Дуже незрозуміло багато моментів. Звичайно, ми маємо дуже швидко таки ж знову ж таки трансформуватися, тому що ми розуміємо, що дистанційна освіта дуже нас направила в нове русло. Я хочу сказати, що і дійсно такий момент був із Нацагентством загрози певної, але це не буде так просто, якби хотілося комусь, можливо. Тому що ще і там великий складник – це наукові ступені, тобто здобуття наукових ступенів – це теж велике питання. І як воно буде вирішено, теж не знаємо. Це буде в новому навчальному році вирішуватися. І наша звичайна робота з акредитації нікуди не подінеться. Я думаю, що буде продовжувати це робити. Отже, продовжимо модернізувати освіту, робити її якісною, незалежною і здобувати цю автономність. А що буде? Пильнуємо. Спасибі, Катерино. Спасибі. Дякую всім зацікавленим і в цій темі, і в змінах якісних, змінах якості освіти. Хай щастить.